Прощаються з розвідником. Екс-голову служби зовнішньої розвідки Віктора Гвоздя сьогодні мають поховати у Києві. Він трагічно загинув у Єгипті під час дайвінгу. 62-річному чоловікові стало зле під водою. На поверхню він сам не всплив. Рятувальники дістали тіло вже без ознак життя. Причину смерті медики поки не назвали. Ну а ті, хто знав Віктора Гвоздя, на його сторінці в коментарях висловили сумніви, що його смерть – трагічна випадковість. Кажуть, чоловік добре плавав і не мав проблем із серцем. Віктор Гвоздь – військовий зі стажем, тривалий час працював у Міністерстві оборони, керівником Головного управління розвідки Міноборони, а від 2014 до 2016 року очолював управління зовнішньої розвідки. У своєму останньому дописі чоловік подякував усім за вітання з днем народження. Власне, аби відсвяткувати його, він і поїхав до Єгипту.